Незначних ушкоджень зазнали транспортні засоби, які були припарковані неподалік. Подію кваліфіковано як хуліганство. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Проводяться всі необхідні слідчо-розшукові заходи. Такий вроде би як взрив, вроде би як чи снаряд розірвався, чи дом падає. Щось так страшне таке. Я хотів вже скору помощь собі визивати, бо в мене серце сильне гидке.